Наверни нас, Господи, до себе, і ми повернемося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященний Владико, всечесні отці, преподобні брати і сестри, другі наші діти, які сьогодні урочисто приступають до Святого Причастя в нашому Патріаршому Соборі, дорогі батьки, матері, дорогі у Христі брати і сестри, Христос воскрес! Пасха Христова – це і таїнство зустрічі. Зустрічі протилежностей, зустрічі можливого з неможливим, зустрічі подойбіччя із нашим щоденним, звичайним життям, переповненим його клопотами, болями, смутками і надіями. Пасха – це є зустріч учня, віруючого з воскреслим учителем, з воскреслим Господом, який приходить першим і стукає до наших сердець. Ось про таку зустріч, властиво першу зустріч, яка відкриває двері до всіх інших можливих зустрічей з Христом прославленим, ми чуємо у сьогоднішньому Святому Євангелії. Учні перелякані. Учні, які пережили втрату свого учителя. Учні, від яких начебто учитель відійшов. І вони втратили зміст свого життя. Христос першим приходить крізь замкнені двері. Стає посередині. І каже їм: «Мир вам». Цікаво, що цей жест Христа у сьогоднішньому Євангелії повторюється двічі. Перший раз так прийшов до своїх учнів Христос в вечір того самого першого дня в тижні, дня Пасхи. А вдруге приходить на восьмий день. Це тобто так, якби сьогодні. Але повторює той самий жест. Каже: «Мир вам». Багато дослідників цього священного тексту нам кажуть, що цей жест, ті слова, є ніщо інше, як опис самої ранньої християнської божественної літургії. Ми сьогодні так багато раз під час богослужіння чуємо: «Мир всім». Ніщо інше не чинить священнослужитель, як тільки передає те дихання воскреслого Христа. Бо, каже Йоанн, Христос дихнув на своїх учнів тим диханням вічного життя і каже: «Прийміть Духа Святого». Дуже важливо, що тут слово «мир» в устах воскреслого Христа не означає лише якийсь спокій, психологічна якась спокійна ситуація. Мир тут означає повнота життя. Оце єврейський шалом, що означає сповнення усіх твоїх потреб, за якими ти шукаєш у твоєму житті. Сповнення найглибшої спраги і голоду людини за Богом. Тільки тоді, коли людина сповнена усій своїй істоті, вона може перебувати у справжньому мирі. Тому цей мир і ніщо інше, як животворче дихання воскреслого Христа у своїй церкві, серед нас, силою і діянням Святого Духа. Але далі нам розповідає Йоанн про особливу зустріч цього воскреслого з апостолом Томою. Цікаво, що Тома сьогодні є начебто уособленням кожної людини, яка переживає драму, кризи або втрати своєї віри. Ви собі уявіть апостола, який пережив смерть свого учителя.
Він, мабуть, переживає те саме, що кожна людина, коли Бог начебто виходить, втікає поза межі горизонту її життя. Так вже одного разу було в історії старозавітнього Божого народу, коли ізраїльтяни на власні очі побачили зруйнування Єрусалиму, знищення ворогами свого храму. Бог начебто покинув свій народ. І тут пророк Єремія плаче над Єрусалимом і каже: «Наверни нас до себе, Господи, і ми повернемося». Мабуть, те саме переживав апостол Тома. Втратив свого Господа. І тут те втрачене повертається назад. Христос, наче спотойбіччя, повертається назад у людські релігійні горизонти свого учня. І ті горизонти відкриває. Відкриває так, як він відкриває і приходить до своїх учнів через замкнені двері страху. Він першим робить крок назустріч своєму учневі. Дає себе торкнути. Каже: ось мої руки, ось мої рани, ось мій бік. Торкнися мене тому. І не будь більше невіруючим, але віруючим. І тоді учень, який наперед сам був торкнутий Богом, торкається тіла воскреслого, того самого тіла, яке було скатоване, розп'яте. Але потім, пройшовши крізь лабета смерті, все подолало і вертається назад уже прославленим. Він торкається тих ран, які Христос носить на своєму тілі, воскреснувши з мертвих. І саме по тих ранах впізнає свого Господа і каже: «Господь мій і Бог мій». І ті слова плачу Єремії сповняються на тому апостолові. Христос навертає свого учня до себе. І той учень повертається. Повертається до спілкування, до віри в свого Господа. Повертається до своєї місії апостольської. Ми знаємо, що апостол Тома з Єрусалиму піде проповідувати воскреслого Христа аж до чудесної далекої Індії. І там сам загине, будучи проколений списом. Так само, як Христос отримав у цю рану в своєму бокові на хресті. Ту рану, яку сьогодні торкає своїми руками учень воскреслому Спасителеві. Сьогодні той досвід втрати і віднайдення, досвід розпачу, а потім великої радості, мабуть, переживають багато українців. Багато хто втрачає віру в Бога, переживши пряме насилля, бачивши, як на його власних очах ворог знищив його рідний дім, окупував його місто і село. Сьогодні десятки тисяч українців кричать: «Боже, де ти є?» Можливо, плачуть над своїм життям, розбитим цією війною, так само, як Єремія плакав над знищеним Єрусалимом. І кажуть: «Наверни нас до себе, Господи, і ми повернемося». Повернення до самого себе, повернення до віри – і ніщо інше, як навернення, відновлення, зустріч із живим, воскреслим Христом. Тому сьогодні ми кажемо: «Господи, дай нам зустріти Тебе живим між нами». Господи, скажи до нас це слово: «Мир вам». Бо так сьогодні цього миру спрагла українська земля перед обличчям смерті. Дай нам, Господи, дихання воскреслого, яке перемагає все – страх, біль, навіть особисту втрату – і робить нас
справді віруючими, які разом з тобою сьогодні можуть сказати: «Ти є мій Господь, ти є мій Бог». У цю неділю ми в Україні традиційно святкуємо свято Матері. Дозвольте мені щиро привітати усіх наших матерів, які сьогодні святкують особливий день. Вам, дорогі матері, сьогодні наше вітання. За вас наша молитва. Зокрема, за тих матерів, які сьогодні відчувають себе зраненими у своєму материнстві. Через війну, через трагедію того нашого загальнонаціонального болю. Ми сьогодні просимо: Господи, торкнися наших матерів так, як ти дав себе торкнути своєму учневі Томі. Господи, поможи нам віднайти в Тобі нашу радість, наш мир. Нехай наші матері більше ніколи не оплакують втрати своїх дітей. Сьогодні нехай кожна мати відчує себе доторкнутою воскреслим Спасителем. Нехай Він свої рани до наших прикладе і дасть нам свою радість, дасть нам свій мир, якого той світ не має. Нехай та повнота життя, яку мати і батько покликані передати своїм дітям, як дихання воскреслого Спасителя силою і діянням Святого Духа, буде радістю наших матерів. Але сьогодні в Патріаршому соборі те свято Матері наповняється ще іншим новим змістом. Ми так тішимося вами, дорогі діти, які сьогодні приступите до урочистого святого причастя. Ми знаємо, як ви готувалися. Ми знаємо, що ви так само пережили у своєму житті першу святу сповідь. Ми тішимося, що ви сьогодні торкнетеся тіла воскреслого Спасителя у таїнстві Пресвятої Євхаристії. То є те саме тіло, про яке чуємо сьогодні у Христовому Євангелії. Бо ми причащаємося тіла і крові не мертвого, але живого, воскреслого Христа. Я дякую вам, діточки, за те, що ви до того дня ретельно приготувалися, і сьогодні ми можемо разом з вами радіти. Я дякую нашим катехитам, які були цими провідниками у вірі наших діточок. Але я прошу батьків, пам'ятайте, що з моментом урочистості цього причастя дорога зростання у вірі не закінчується. Катехетична дорога пізнання істин християнської віри продовжується усе наше життя. Нехай милосердний Господь благословить усіх вас. Нехай ці діти будуть сьогодні для усіх нас прикладом і закликом пережити особисту зустріч з воскреслим Христом у таїнстві Пресвятої Євхаристії. І сказати тоді, причащаючись тіла і крові Христової, ті слова, ту молитву апостола Томи: «Ти є Господь мій і Бог мій. Амінь». Христос воскрес!